Єдиний рахунок – це рахунок, який платник податків за власним бажанням може відкрити у казначействі та використовувати для сплати грошових зобов'язань або податкового збору з податків та зборів, передбачених Податковим кодексом та ЄСВ. Упродовж цього року уряд виконував роботи по запровадженню єдиного рахунку, а вже з наступного року він запрацює у новій формі. Єдиний казначейський рахунок не може використовуватись для сплати зобов'язань з податку на додану вартість, акцизного податку з реалізації пального та спирту і частини чистого прибутку, який сплачується державними та комунальними установами. З 2021 року платники самостійно зможуть обрати єдиний рахунок для сплати податків та ЄСВ. Перерахування коштів з єдиного рахунку до відповідних бюджетів буде здійснюватись казначейством на підставі реєстру платежів. До початку роботи з новою формою потрібно подати повідомлення. Повідомлення подається виключно через електронний кабінет платника податків. Тобто, якщо хтось має бажання скористатись єдиним рахунком, він повинен навчитись користуватися електронним кабінетом платника податків. А для його використання в приватній частині, там, де стан розрахунків з бюджетом, треба мати електронний ключ. Після такого повідомлення органи ДПС відкривають єдиний казначейський рахунок. Якщо ж платнику податків не сподобається така система, змінити її зможе лише з початком нового календарного року. Якщо він скористався декілька днів, щось не сподобалось, вернутись на сплату інших бюджетних рахунків він може тільки з наступного року, тобто з 22-го вже. Також подавши відповідне повідомлення про відмову, але до кінця року він буде користуватись. Якщо раніше платник сам на кожній платіжці визначав, куди сплачує податок, то новою особливістю єдиного рахунку є черговість платежів. Таких встановили 7. Перша з них – це пріоритет у сплаті боргу з єдиного соціального внеску. В другу чергу буде погашатись податковий борг, якщо платник його має, з відповідною черговістю виникне. В третю чергу у нас підуть грошові зобов'язання, які нараховані контролюючим органом і узгоджені, тобто по податкових повідомленнях, рішеннях. В четверту чергу – це грошові зобов'язання, які платник нарахував собі сам. В п'яту чергу у нас починають платитись грошові зобов'язання за загальнодержавними податками, які платник задекларував в податкових деклараціях. В шосту чергу йде у нас знову задекларовані зобов'язання, але з місцевих податків, самостійно задекларовані платником. І в сьому чергу в нас ще є також інші платежі і збори, які не завжди є задекларованими, але є обов'язковими до сплати. З особливостями єдиного рахунку можна ознайомитись на сайті Кабміну або ж у Податковому кодексі України. Тому бажано, що поки є час, платники ознайомились з цим порядком, який запроваджений по єдиному рахунку, і визначились, чи будуть вони працювати не старій системі, чи їм зацікавлено буде в користанні єдиного рахунку для сплати податків та єдиного соціального внеску.